На радарах ціль, а в повітрі її немає. Імітація – це тактика навантаження ППО. Росія пускає ракети без бойової частини, просто щоб ми стріляли. Про все це з Анатолієм Храпчинським, заступником директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби та колишнім офіцером повітряних сил. Це канал Times of Ukraine. Я Катерина Сабадаш. Приємного перегляду. Пане Анатолію, вітаю вас. Вітаю. Отже, у ніч на понеділок було зафіксовано понад 20 ракетних пусків, жодна не досягла цілі. Водночас фіксується зростання втрат дронів із невідомою локацією, ймовірно, через застосування фальшивих маршрутів або засобів РЕП. Як технічно працюють ці фальшиві цілі? Це макети, корпуси без бойової частини чи перероблені старі ракети? Ну, знову таки, давайте зазначимо, що є фальш-ціль, яка імітується за рахунок засобів радіоелектронної боротьби, тобто створення імпульсу, який відображає на наших засобах радіолокації буцімто повітряну ціль. І є ціль, яка імітується за рахунок фізичної наявності в повітрі об'єкту, який може відповідати певним характеристикам. Давайте пригадаємо пластикові кулі, які кладуть вони в дрони типу пародія, для того, щоб імітувати прольот великої цілі. Тому, в принципі, імітація – це один із видів тактики застосування навантаження саме протиповітряної оборони для того, щоб вводити в оману і відволікати від основних цілей, по яким насправді треба працювати. От наскільки ефективно вони впливають на наше ППО? Ну, насправді, суттєве навантаження відбувається за останній час. Давайте пригадаємо, що з вересня місяця активно збільшується кількість засобів ураження, які випускаються по території України. І якщо раніше там запускалось 500 дронів типу «Шахед», «Пародія» або «Герберів» за місяць, зараз ми кажемо про те, що така кількість майже може досягати за один день. За останні дні ми бачимо активні спроби росіян комбінованих атак, тобто застосування і фальш-цілі, і застосування крилатих ракет, і балістичних ракет, при цьому навантаження за рахунок безпілотників ударних. І це насправді створює складну картину, тому що нам потрібно бачити на всій висоті прольоту будь-якої цілі, що це за ціль, як її перехопити, якими засобами працювати по ній. Тому це насправді величезна робота на Сили протиповітряної оборони, на війська радіоелектронної розвідки, які роблять неймовірні речі, розуміючи, що це, наприклад, може летіти шахет, це може летіти фальш-ціль, а це летить там або крилата ракета вже, або там балістична ракета. І тому насправді тут ми кажемо про не так більше збільшення про систем протиповітряної оборони, як збільшення систем виявлення повітряних цілей, тобто це засоби радіолокації, засоби радіоелектронної розвідки, звукової і візуальної детекції. Це те, що потрібно збільшувати для того, щоб полегшити роботу нашим силам ППО. А за який час після старту ракети або шахеду можна визначити, що це фальшива ціль? Ну, знову-таки, давайте зауважимо, що насправді час прийняття рішення залежить від оператора, наскільки він швидко проаналізує повітряну ціль. І тут треба зауважити, що в принципі є додаткові можливості вже розуміти, що саме з яких місць запускаються імітаційні цілі, або це за рахунок створення імпульсу, тобто за рахунок засобів радіоелектронної боротьби, які створюють сигнал, або за рахунок фізичного, наприклад, прольоту якоїсь цілі. Тобто все це залежить від оператора? Наскільки Ну, здебільшого від оператора. Знов-таки, давайте пригадаємо, що ворог активно використовує, наприклад, навіть крилаті ракети, які не мають бойової головки, але вони учбові для того, щоб підпрацьовувати, тренувати систему протиповітряної оборони, але він їх використовує для того, щоб навантажувати систему протиповітряної оборони. І тут треба зауважити, що деякі крилаті ракети, наприклад, які фізично імітують прольот реальної ракети, теж потребують перехоплення, тому що, наприклад, тут складніше виявити, чи є боєголовка, чи немає боєголовки цієї ракети. От наскільки великий ризик прийняти справжню ціль за фальшиву, і скільки ППО ми витрачаємо на фейкові цілі? Я би не відокремлював би щодо фейкових цілей використання ППО, тому що тут знов таки давайте пригадаємо, що
За останній час ворог дуже часто навіть клав деяку кількість вибухівки навіть в імітаційні дрони для того, щоб створити, в принципі, теж небезпеку. Тому, в принципі, тут більше треба казати про можливості збільшення перехоплення, а не рахувати ракети, які ми використовуємо. Це неправильно, на мою думку, діє, тому що знов таки давайте зауважимо, що за останній час активно залучаються сили безпілотних систем, які використовують безпілотники для перехоплення безпосередньо ударних безпілотників. Тому, в принципі, тут, я думаю, треба казати про збільшення наших можливостей, а не рахувати ракети. І наскільки великий ризик прийняття справжньої цілі за фальшиву? Чи Ну, може насправді, тут ж знов таки, давайте повернемось до того, що тут є досвід і є певні характеристики оцінки цілі, які дозволяють прийняти рішення, чи це насправді фальш-ціль, чи це насправді летить там крилата ракета, або дрон ударний безпілотник типу шахет, а не, наприклад, там Гербер або пародія. Знов таки, давайте зважимо, що є певні елементи, не хочу озвучувати їх, по яким ми оцінюємо, і тут не лише отримана інформація засобів радіолокації, це і звукова детекція, і візуальна детекція, яка дозволяє нам зрозуміти насправді, що це за повітряна ціль, чи вона існує насправді в повітрі. чи помічалася така тактика раніше? І якщо так, Ну, наскільки вона взагалі ефективна і небезпечна? почнемо з того, що тактика застосування імітаційних цілей використовується з часів В'єтнамської війни активно, і були певні інструменти, які не дозволяли, наприклад, там виконувати певні бойові задачі літакам тактичної авіації по скиданню авіабомб, тому що ми активно працювали, імітували роботу, наприклад, системи протиповітряної оборони, яка може перехопити літак. Тому тут насправді застосування імітації це є давній ресурс, і я думаю, що навіть якщо копнути трохи глибше і в Першу світову, то були певні інструменти, які створювали імітацію роботи будь-якого підрозділу або будь-якого іншого засобу озброєння. Тому тут ми кажемо про те, що з кожним разом застосування таких імітаційних цілей просто збільшується. А яких ще модернізацій зазнали російські ракети? Ну, насправді тут великий перелік модернізації, тому що давайте зауважимо, що там і створення антенн стійких до засобів радіоелектронної боротьби, поява додаткових модулів висотомірів, інших засобів, які суттєво покращили деякі можливості. Знов таки, давайте пригадаємо, що за останній час збільшилась кількість ракет, які використовують теплові або дипольні ловушки для того, щоб зенитні ракети з тепловим наведенням або з інфрачервоним наведенням, або з радіолокаційним не могли перехоплювати ці ракети. Тому, в принципі, тут насправді широкий перелік, і Росія активно адаптує і крилаті ракети, і балістичні ракети. Давайте пригадаємо, що суттєво покращилась корейська балістика. Як наслідок, і суттєво покращилась навіть іранська балістика, тому що Росія обмінюється інформацією з Іраном, і Іран отримує певну аналіз застосування певних видів озброєння і робить модернізацію своїх засобів. Тому, в принципі, тут я би зауважив, що навіть дрони шахет, які були вперше застосовані, і дрони, які зараз працюють по території України, суттєво відрізняються, тому що купа різноманітних модернізацій, які були, потім їх прибрали, тому що вони виявилися неефективними. Тому ну, там, мабуть, треба окремої розмови на годину, може і більше. А який приблизний рівень зараз запасів ракет у нас для ППО? Чи виснажуються наші ресурси, чи ну тому що багато новин про це було? Давайте зауважимо, по-перше, що крім того, що насправді ворог активно використовує засоби ураження, у нас є розподілене принцип перехоплення повітряних цілей. Ми чуємо вночі і постріли з гармат на кшталт там браунінгів або гепардів. Також ми бачимо застосування крилатих ракет, а іноді зенитних ракет, перепрошую, а іноді бачимо і навіть без будь-яких зовнішніх ознак, коли підривається в повітряному просторі об'єкт. Це показує про те, що застосовуються дрони-перехоплювачі. Тому, в принципі, я би тут зараз більше сфокусувався на можливостях України виробляти засоби перехоплення, ніж, наприклад, рахувати, що нам надають західні партнери. Тому що з боку Європи є певні розуміння, і навіть Британія надала певні можливості нам щодо випуску
малих зенитних ракет. Зрозуміло, що є і перепони з боку Сполучених Штатів. Нещодавно було 20 тисяч підривників не отримала Україна з боку Сполучених Штатів. Це ті засоби, які покращують роботу ракет класу АІМ для протиповітряної оборони. Тому, в принципі, я би сфокусувався більше, мабуть, над нашими можливостями і створення нових засобів перехоплення, ніж підрахунок, наприклад, ракет, які нам надають західні партнери. В будь-якому випадку треба зрозуміти, що держава робить максимум зусиль, і наші військові роблять максимум зусиль для того, щоб будь-яка повітряна ціль була перехоплена. І давайте зауважимо, що за останній час відсоток перехоплених цілей доволі вражає в умовах тої збільшеності активності з боку Російської Федерації. Пане Анатолію, дякую вам за розмову. Друзі, підписуйтеся на пана Анатолія, підписуйтеся на канал Times of Ukraine і дякую вам за перегляд.